Те, що Росія має бути покарана за злочини, які вона коїть в Україні та з українцями, яскраво ілюструє наш наступний матеріал про полоненого В'ячеслава Левицького. Чоловік був важко поранений, потрапив в полон, його катували. І те, що він зараз вдома, справжнє диво, каже моя колега Христина Гашенко. Її матеріал далі. За допомогою спеціальних тримачів український захисник В'ячеслав Левицький смакує обідом. У захисника ампутовані не лише руки, але й ноги. Вчитися ходити на протезах чоловікові допомагають реабілітологи одного із медзакладів Львова. В'ячеслав – доброволець з Одещини, боронив країну з весни 22-го року. На фронті був водієм-стрільцем. Торік у лютому разом із побратимами заступив на позицію неподалік Авдіївки. Вночі зав'язався стрілковий бій із російськими найманцями. Почався обстріл, мені прилетіло в ногу, в одну, в другу і в брюху. І так само, вийшло так, потеряв сознання, очнувся, вже автомата нема. Подумали, що я 200-й вже. Утямившись, В'ячеслав виліз зі зруйнованих окопів та проповз 1,5 кілометри до найближчих покинутих українських позицій. В одній із них була вода. Я бутилку руками вже не мог розкрутити. Мені спухши, мені тоді били. Щоб розкрутити бутилку, я зубами розкручував її, потім вже так докручував. Без допомоги захисник у полі провів тиждень. Як вдалося вижити із тяжкими пораненнями, чоловік сам не розуміє. Я сам в шокі, звісно. Може то, що... Тому що і зараз подальше в мене намагаються взяти кров. Тобто тяжко взяти, бо густа кров дуже. То, що вона густа була, то більш-менш не так сильно витікала. Врешті В'ячеслав натрапив на українську позицію, та в окопах були вороги. Російські найманці із так званої ДНР захопили в полон. Де тачка не приїжджала, де болота, там бури були, то кажуть, давай сам повзи, і ще один ще підганяв, стріляв возле уха автоматом, щоб ушити, і ще підганяв, каже, давай швидше, я на четвереньках, і там на четвереньках постирав собі коліна, аж до краю. Найманці із окупованого Донецька не надали жодної медичної допомоги, лише 2 доби суцільних допитів та катувань. Нагріли кочергу, думав, що буду час пришмалювати. Слава Богу, шмалити не шмалили, але били так же, як боксерську грушу. А за що? За те, що нічого не знав, і зігнати на мені злость. Із полону найманців напівживого бійця викупили кадирівці. Вони нас у цих ДНР-ах викупали для обміну на своїх. Тому що на той час готувався обміну, договорились, що їм пропонували, що 5 чеченців на 60 на наших українців. Так хлопці казали, що вони десь там чули від них, що я самий дешевий обійшовся, прикуплю. В'ячеслава кадирівці доставили до однієї із лікарень Грозного. Там йому ампутували кінцівки. Вилікувати їх вже було неможливо. Ноги прострелені були, і врач хотів їх спасти. Він каже, Славі, пішла гангрена. Я, виходить, там 7 суток. Я на 10 сутки тільки попав в лікарню. Каже, трошки, щоб раніше тебе привезли. На пару днів можна було ще ті рани спасти. У полоні кадирівців В'ячеслав провів більше 3 місяців. 11 червня його вдалося повернути під час обміну. Тоді визволили 95 захисників. Коли кордон перетинали, я вже в мішку вже не розумів. Коли мішок вже на нашій скорі зняли, то там вже радість, вже чуєш, вдихаєш так, український воздух. Мені дзвінок 11 іюня. Я вже забула, як червня. Мама, це я. Славик, все, я більше нічого не чула. Може, він щось ще казав. Він каже, що казав, я нічого не чула, ні зразу. Сіла. Мама В'ячеслава розповідає, після місяців реабілітації її син став сильнішим. Про успіхи та наполегливість захисника кажуть і самі медпрацівники. Збільшена витривалість. Тобто, коли на перших заняттях з гідротерапії пан В'ячеслав міг перебувати в воді, скажімо так, півгодини, і це вже було йому дуже важко. Зараз він 45 хвилин спокійно плаває і виконує різні завдання. Будемо виконувати вправи з акцентом на зведення.
із акцентом на розведення. Давайте. І так майже щодня вправи та навантаження допомагають тренувати м'язи, аби згодом без сторонньої допомоги користуватися протезами. Що робитиме далі, захисник поки не знає. Готовий допомагати волонтерам, щоправда, як саме, ще не вирішив. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці. Телеканал «Інтермарафон», єдині новини.